В Івано-Франківській центральній міській лікарні відтепер оперують пацієнтів із катарактою та глаукомою. Такі операції у медзакладі стали можливими завдяки офтальмохірургу із Луганщини Вадиму Водянику. До повномасштабної війни лікар працював у Сєвєродонецькій міській лікарні і мав приватну клініку. Та через постійні обстріли і бомбардування Вадим Водяник разом із родиною був змушений тимчасово залишити свою домівку та у березні переїхати до Івано-Франківська. У мене будинок, і він вроді був цілий. На даний момент я не знаю, що там, як там, немає зв'язку, немає ніяких даних, тому я не розумію, що там із клінікою. То, що нашу лікарню місцево розбомбило, це показували і в новинах, і кругом. От і відділення постраждало наше, і операційне. Моя сім'я каже, давайте десь поїдемо далі. Мені не дуже я збирався, тому що ближче додому, воно якось так рідніше. Але сім'я так настояла, у нас тут також друзі є, і ми приїхали в Прикарпаття. Вадим Водяник займається офтальмологією 25 років. Серед його пацієнтів – понад 15 тисяч людей із різних областей України. Лікар розповідає, думок призупинити роботу у період воєнного стану навіть не мав. Одразу після переїзду він знайшов роботу і продовжив лікувати людей із вадами зору. Робота, вона ж відволікає. І тому і це по-перше. По-друге, якщо хірург довго не працює, він втрачає свої навички свої, але це недопустимо, це неправильно, треба працювати. Тут мені подобається, тут гарно, нормально, і умови праці нормальні, і співробітники, і з пацієнтами якось легко, ми розуміємо один одного, тобто доволі комфортно. За два місяці роботи офтальмохірург прооперував понад 50 прикарпатців. Здебільшого, каже, пацієнти мали катаракту. Також Вадим Водяник у центральній міській лікарні проводить консультації. За словами лікаря, на тлі війни і через наслідки захворювання на COVID-19 у багатьох людей значно погіршився зір. Багато приходять пацієнти, осліп на одне око, там друге спасаємо, або на обох очах знизився зір. Пандемія, і люди не ходили до лікарів, тому що обмеження були, більше сидіти вдома, і хронічні захворювання, вони потребують, щоб пацієнт там раз на 3-4 місяці, там раз на півроку ходив до лікаря і обстежувався. Але пацієнти це пропустили, і тому ми бачимо багато запущених случаїв, випадків запущених. Не тільки в офтальмології, але й в других хворобах. Вадим розповідає, переїжджати з Івано-Франківська поки не планує. Лікар і надалі оперуватиме пацієнтів із вадами зору та ділитиметься досвідом із місцевими медиками. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.